Попри малий вік, вони з власного досвіду вже знають, що таке війна. До Львова прибувають біженці зі сходу України. Серед них багато дітей. Їх розселяють у санаторіях, школах та інтернатах. Санаторна школа номер 1 надала притулок понад 70 дітям-сиротам та їх вихователям з Луганщини. Вони прибули в суботу вночі. Відтоді телефон керівника школи не змовкає. Телефонують волонтери і пропонують допомогу. Цілодобово звозять усе – від засобів гігієни і канцтоварів до харчів. Наприклад, в суботу зранку діти приїхали, зранку в магазинах не було хліба. Подзвонив волонтерам, за 15 хвилин на суботу і неділю хліб привезли. Місцеві вчителі встигли навіть влаштувати біженцям коротку екскурсію містом. Аби у вільний час діти не байдикували і проводили час з користю, викладачі влаштували навчальний процес. Стосовно навчання, ми зараз пригадуємо. Я от як вчитель англійської мови, просто декілька слів, щоб вони могли пригадати, ну як вони вчилися, про те, щоб якось вести їх нормальний ритм життя. За словами керівника школи, діти-переселенці з Луганщини краще за дорослих знають, що таке повітряна тривога. Вони краще від мене розуміють, що треба робити, як поводитись, коли є тривога, коли об'являється повітряний напад, діти організовано йдуть в бомбосховище і навіть роблять працівникам зауваження, що треба йти в бомбосховище, бо всяке може бути. У цьому ми одразу і переконалися, бо пролунали сирени тривоги. Усі організовано і без паніки пішли до бомбосховища. Вражають знання луганських вихователів. Вони чітко знають, де у приміщенні безпечні місця і що треба робити. Так сталося, що досвід наш вже з 2014 року. Разом з дітьми ми вже трошки це пережили, і тому ми вже маємо конкретні плани, конкретні шаги, що треба потрібно робити. Кожен крок з дітьми ми обговорювали в школі, кожен крок знає кожна наша дитина. Коли лунає сирена або лунають, якщо це школа, 3 довгих дзвоника, діти встають, вони рахуються, вони спускаються рядом з дорослим в бомбосховище, в підвал або на перший поверх. Вони знають, що не можна стояти біля вікон, вони знають, що не можна стояти біля дверей. Поки ми перебуваємо у сховищі, діти поводяться як діти. Одні у гаджетах, інші бавляться іграшками. Вони до таких страхів війни вже потроху звикнули. Щось таке трапилося, ну, що треба бігти в підвал. А тобі не страшно, ні? Німножко. Ясно, добре. Щоб сховатися від танків, від, ну, від безпеки. Спілкуючись з дітьми та дорослими, ми зауважили, що луганські сироти до своїх вихователів не звертаються по імені та по батькові. Наші діти називають нас мамами, тому що їм так легше, скажімо, на російській мові. Їм проще з нами обращатися, звертатися, мама називати. Вони коли приходять до нас, особливо які старші діти приходять, кажуть, чому вас так називають? Ми не будемо вас мамами, у них протест іде. Ми говоримо, називайте нас по імені отчества. А через 2-3 дня вони теж нас називають мамами. Після оголошення команди «Відбій» діти одразу повертаються до класу, де окрім шкільних предметів вчать, як надавати домедичну допомогу. Учні старших класів не говірки. Про життя на Луганщині розповідають неохоче. У вас гарне місто, у вас спокійніше, у вас тут не стріляють, не воюють, а в нас там трішки неспокійно. Мені тут сподобалось, тут красиво. Не знаю, це спокійно. Зараз у закладі продовжують готувати нові місця для поселення, адже днями мають ще привезти дітей-сиріт з прифронтових регіонів.